історія із цими санкціями РНБО показує, наскільки небезпечно мав піддавати гранату. От вони весь світ, весь Україн, всіх українців дурили цими санкціями. Що це за санкції? За гроші включають, за гроші виключають. Коли ті, хто попадають у санкційні списки, до виходу указу президента виходять із бізнеса, виводять свій бізнес під санкції. Це чиста корупція. Тобто це насправді доводить, що вони перетворили Раду національної безпеки і оборони, конституційний орган. Вони перетворили в якусь корупційну кормушку, де за гроші беруть, вирішують питання. І це ще раз доказ того, що неконституційні повноваження РНБО давати – це дуже небезпечна річ, тому що вони цим зловживають. Не можна ні в якому випадку давати їм ніяких повноважень і притягати надо до відповідальності за ці незаконні дії. Оце коли виключають за гроші і включають, журналісти провели розслідування, Бігус провів розслідування, що ті, хто попали під санкції, вивели, перед тим, як вийшов указ президента, вивели свій бізнес. Михайло Ткачес провів розслідування, де літаки, які начебто потрапили по санкції, не тільки ніхто не арештував, вони їх продали за десятки мільйонів доларів. Ті, на кого накладені санкції, продали ці літаки, заробили гроші і купили собі нові літаки. Ці клієнти РНБО, на які введено санкції, продав один літак за 20 мільйонів доларів і купив собі новий літак за 30 мільйонів доларів. Слухайте, де такі санкції накладають? Хай би на кожного українця так наклали, щоб кожен міг собі літак за 30 мільйонів доларів купити. Тобто це показує, що це перетворилося на пародію, ці санкції. Це просто був як елемент шоу для того, щоб показати людям, як вони швидко борються. От і показали, що швидко корупцією займається, а не реально борються і вводять санкції. Тому це, я думаю, що після всіх цих журналістських розслідувань, надавати нові повноваження РНБО, приймати неконституційні якісь рішення, це взагалі треба бути повним ідіотом. Це щоб вони ще мільярди собі заробили на цих санкціях.